У Хмельницькому започатковують курси для охочого опанувати IT-світ. Найбільш такі затребувані напрямки для початківців, які не мають жодного досвіду, це проєктний менеджмент, тобто керування проєктами, це тестування програмного забезпечення QA, це мінімальний такий фронтенд курс HTML, CSS і базові знання JavaScript, мови програмування, та дизайн, UI, UX, ми його називаємо дизайн, це веб-дизайн, це дизайн мобільних додатків. Це такі чотири напрямки, де можна, в принципі, ну де реально за кілька місяців здобути базові знання і за наполегливої роботи над собою цілком реально за цей час виходити на ринок та брати замовлення і отримати гроші. Навчання відбуватиметься онлайн. Якщо ж у когось не буде можливості приєднуватись до занять за допомогою гаджетів, підшукають спеціальну аудиторію. Ми будемо викладати в форматі вебінару, але будуть доступні записи, тобто в кого не вийде там по якихось причинах бути на уроці присутнім, він зможе собі в зручний час пізніше переглянути. Ну, всі сфери максимально швидко діджиталізуються, це дає багато дуже різних плюсів і робочої сили мало, тобто в світі глобально дефіцит IT-спеціалістів. Там один Фейсбук, тільки 8 чи 10 тисяч спеціалістів хотів цього року наняти в Європі. Відповідно, їх треба підготувати, їм треба дати якийсь досвід, і тоді вони зможуть вже виконувати такі більш складні задачі. Степан Танасійчук запевняє, стати професіоналом у цій царині без знань англійської майже неможливо. Тому до занять долучається мовна школа «Ола». І адміністраторка розповідає, уроки будуть проводити по 3 рази на тиждень упродовж кількох місяців. Буде проводитись попереднє тестування слухачів, і ми будемо поділяти за групами, і вже залежно від рівня знань буде розроблятися програма з різного рівня складності. Але звісно, що оскільки така колаборація з IT-сферою, то ми будемо акцент робити саме на термінологію в цій галузі, для того, щоб людям було зрозуміліше те, що вони вивчають паралельно на курсах IT. Вивчення іноземної мови буде відбуватися очно. У групи набиратимуть по 10 слухачів. Це така комфортна кількість, де і можна кожному приділити час, і між собою поспілкуватися, попрактикувати мовні навички і таке інше. Скільки таких груп буде, ми наперед не знаємо, тому що ми тільки ось нещодавно оголосили набір, і сподіваємось, що вже там протягом тижня ми будемо бачити загальну картину. Якщо бажаючих буде більше, то, звісно, ми будемо навчати всіх. Для вимушених переселенців курси будуть безкоштовними. Записатися на них можуть люди віком від 17 років. Деталі – за телефоном, що на екрані.